Доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні в нас 15 серпня 2022 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати літній сорт яблук. Брав його під такою назвою, як Тевел. Ось отак він виглядає. Почали вже сипатись. Це перше сигнальне плодоношення цього сорту. Здоровезні, я не знаю, грамів, мабуть, по 300 чимось, можливо, більше. Вже тримаються погано, куштував одну непоганого смаку. Давайте зараз зірву, ну і положимо на ваги і попробуємо, скуштуємо, що це за такий цікавий літній сорт. З такими величезними подяками. Дуже-дуже такі великі яблучки. Ось скільки яблук зачепилось в цьому році. Це сигнальні плоди. Ті, які були тіні більш такого зеленого кольору, а більш на сонці такого виразного, дуже крупні такого кольору. Дуже вони пахучі, дуже чудово йде запах від них. Давайте глянемо, яка вага. Цікаво, бо яблука такі здоровезні. 362 грами. 300. 13. Для літніх яблук це чудова вага. 266, 287, а ну тут 316. Ну самі великі отакі 300 до 400, 383. Ну такі кабаняки здорові. Ну ось два маленьких було. 200. Хоча 200 грам це немалий. Немала вага. Мала вага це грамів 100. Ну ось отак. Так. Давайте розріжемо одне яблучко. Те, що впало. Ось воно тримається вже погано. І частина з цих яблук була на землі. Я приїхав в село, побачив і вирішив зняти відео. Так. Ось отака м'якуш у нього. Ну по соку. Бачите, соку в принципі багато. М'якуш не тверда в нього. Ось соковите. Сок тече. Давайте пробувати на смак. Яке воно пахуче, ароматне. Яблуко солодке з кислинкою. Дуже чудовий присмак літнього яблука. М'якуш така. Середньощільна, не тверда. Якраз для тих людей, у кого слабкі зуби. Не треба так прям вгризатися в нього. Зернисте, соковите, чудове яблуко, мені сподобалось. Не знаю, скільки воно буде лежати, от я його обірвав в підвалі, наприклад. Ну, якщо отак підійти з дерева, зняти, з'їсти, класно. Сподобалось. Такий невеличкий відеоогляд по даному сорту. В кого, мало ли, цей сорт росте, хто про нього щось знає, відпишіться в коментарях, я буду дуже вдячний. Не забувайте підтримувати мій канал лайками і коментарами. Я теж буду дуже вам вдячний. Всім гарного дня. Дякую за увагу.